Что мы делаем? Правильно, обвиняем Мелвина в плагиате. Я перезаписываю это видео уже который раз, поэтому надеюсь, в этот раз будет нормально. Я поняла тут одну штуку. Песня Камилы Кабейо Хавана очень похожа по мелодии на песню Мелвина «Ты». Сейчас я подставлю текст «Ты» в музыку Хаваны. Не пам'ятаю, коли ми були разом. Не пам'ятаю, чи ти хотіла бути. Не пам'ятаю, чи вже прийшла до мене ти. Ні, не ти. Не пам'ятаю, коли ти хотіла жити. Не пам'ятаю, як ти виривала квіти. Я вже не знаю, правда то чи може ні. Не пам'ятаю, чого, а ти. Но ти мені відповіш словами, що здавлен грудь. Но ти понімаєш, що я не смогу уснути. Серце больное зависло у мене в груді. Все понімаєш, а ти. Hey! Ты все понимаешь, ты многого не знаешь. Ты все понимаешь, ты меня не замечаешь. Суть вы поняли, это полный плагиат, можно сказать.